зробимо міні-комбінацію на тему цікаву. Тобто концепція цієї комбінації буде вибух, вибухові штуки. Тобто безпосередньо сам момент вибуху. So, let's get it. Отже, запам'ятали собі explosion, сам вибух безпосередньо. Це є основою нашої комбінації. І поїхали. Починаємо звідси. У нас починається денс звідси. І ми робимо вдих. Бум. І тут різкий вибух всередину. Бум. Бум. Чест. Кидаємо вниз. 7, 8. І бум. Так. 7, 8. І бум. Так. І тут пішов імпульс. Бум, вниз, включається нога, бум, жух, закрите положення, стопа, ще разочок, і бум, включається нога, малюю такий півкруг, бум, жух, від'їжджає, так, поїхали, 7, 8, і бум, шух, бум, бум. Так, бум, бум, пум, пум. Поставили на п'ятку, на п'яточку. Так, тобто ми піймали, зафіксували форму, теж відбиваємо, ставимо на п'ятку. Не б'ємо ногу п'яткою в підлогу, просто поставили на п'ятку. Є, поїхали. 7, 8, і бум, тиш. Бум, бум, а, бум. Так, дивіться, ось ми вдарили корпус. Тіло трішки спереду в нас, в нахилі. Так, звідси ми робимо рукою, ось у нас кулачок тут, ми так бум, тобто пішов імпульс ноги в руку, бам, тиш. Вирівнюється пальці, жи-жи-жи-жин, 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 бачите? Є. І потім, щось у мене такий палець гострий, бум. Повертаємо, вум, і тут рука, чух, бачите, схлопується так. І відкриваємо щось, бум. Тут нас ще носочок дивиться вгору. Поїхали, ще раз спочатку. 7, 8, чест, бум, вум, па, тиш, пум, шух, тиш, тиш, є, тиш, з корпусом так, вум. Уявляємо, що тут у нас знаходиться куб якийсь, куб. І ми цей куб перед пліччям, ліктем зараз деш, відбиваємо в сторону. Бум, він сформувався, візуалізували його. Бум. Воу. Так. Тиш. Давайте. Воу. Піймали. Відпускаємо. Бум. Падає. Бум. Натискається кнопка. І там безпосередньо йде вибух. І вибухова хвиля підриває ногу. Ми тільки стали, бум, і ми бум. Зрозуміли? Бен, є. Давайте ще раз. 5, 6 спочатку. 7, 8. І бум. Шух. Шух. Пум. Пум. Воу. Пам. Жик. Дзин. І тут оці пальці отак малюють від, бачите, так бум, щоб виразніше було, бум, промалювали, тиш, відкрили, тиш, бум, піймали, можна дивитись, пау, бум, бум, мікропауза і вибух, та-та-та. Мікропауза – це, типа, момент детонації, так, що детонує не одразу, як ми наступили, бум, а, точніше, бум, і одразу, а, бум, і ми так уявляємо, як там якийсь механізм такий клац, тобто бум, клац, хо, і вже вибух. Тобто пішла ніби іскорка там. Окей, let's get it, ще разочок, 5, 6, 7, 8. Бум, шух, шух, та, та, тун, жин, воу, па, ой, бум, воу, бум, тин, тин, воу, па, пам, пам-пам-пам, точніше так, детонація, бум, вибух, бум, є, окей, ще один раз і далі, 5, 6, 7, 8,
і бом, бом, та, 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 зик, ти, вум, ха, тин, воу. Бум, ха, та. Є. Окей, поїхали. Ми з вами зістрибнули. Звідси, коли ми приземлились, робимо свіч ногами. Вом, свіч, переносимо вагу сюди. Бом. Формуємо таку малюночок такий руками, армплейсмент. Бом, армплейсмент. Бом. Щось візуалізувалось тут. Тобто енергія, як ось ми. Бом. І от в нас внизу енергія, і ми її концентруємо. Спочатку тут, бам, потім тут, бам. Є. Ще разочок зістрибуємо. 7, 8. Тин-тин. Шух. Шух. Є біля вуха. Ось тут. Біля вуха. Бум. І далі. Воп-пу. Вставили сюди голову. Бам. Бам. Вум. Голову. Не рот. Просто голова. Є. Десь бенг. 7, 8. І шух. Пум. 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 Та. Та, бум, жин, та, сих, бум, воу, пам, пам, ой, бум, ті, там, там, вуу, бум, є. І тепер дивіться, ми ніби головою відбили, то оцю, оце, бум, теж, воно впаде, вум, ха, шу, бум, так, щоб великий палець у нас тримає рівень. Вом. Зрозуміли? Такий ефект, ніби тут щось знаходиться, і ми так пео. Тобто не ось так рука працює, а великий палець як основа якогось механізму. Тиш. Окей, поїхали. Ще разочок. Давайте з зістрибування. 7, 8. Зістрибнули. Бам. Бам. Голова. Бум. Оу. Бум. Бум. Бом, бом, так, бачите ми, вум, пум, лікоть, є, ще разочок, пум, шух, та, жих, жих, да, ми, дивіться, опускаємось, ця рука тримає рівень, опускаємось, підіймаємось з ліктем і знову опускаємо вниз руку, бум, на ногу. Є. Виїхали. Спочатку. 5, 6, 7, 8. І бум. Са. Та. Тум. Жик. Бум. А. Та. Та. Ва. А, блін, я не на п'ятку ставлю. Давайте ще раз, бо ми тупимо вже. Я. 5, 6, 7, 8. Та. Та. Ти. Ти. Жик. А. А. Ти. Вап. Тин, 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 оу, пау, пау, вум, ха, рука, рука, лікоть, вниз, з ліктем вверх, і знову вниз, аж до плеча, бум, тут, получилось, получилось, трішки більше нахил корпусу вниз, бейбі, так, Юля, добре, поїхали, 5, ще разочок, трішки в такому однотонному темпі, не швидкому, але без пауз. 5, 6, 7, 8. Шух. Та, ти, та. Тум. Шух. Тих, тих. Та, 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 еу. Е. Є. 5, 6, спочатку ще разочок. 7, 8. І бум. Ху, ха, цин, цин, і, вум, а, жух, бум, тиш, ва, бум, ха, жух, жух, воу, та, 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 жун, жун. Є, і ще один контрольний. 5, 6, 7, 8, бум, вум, та, та, бум, еу, еу, цин, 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 вум, ка, ка, бум. Та, та, воу, та, та, ти, ти, вум, жих, жих, є.
Окей, їдемо далі. Поставили і далі вниз складаємось. Бум. І тепер рука вже знову бум, бум. Підіймається назад. Тобто ми бам, бум. Зламалась рука. Є. Окей. Тільки рівненький кут. Рівненький кут стараємось тут тримати. Окей? Поїхали. Давайте зі стрибування. Пум. Тан-тан. Ха. Ха. Пум. Пум. Ха. Ха. Пум. Вум. Вум. Ха. Жух. Ха. Є. Тримаємо. Бум. Ось так. Бум. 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 Цин-цин. Так. Ще разочок. Зі стрибування. Сім, вісім. І тин, тин, тин. Вап, бам, бум. А, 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 бум. Бум, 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 бум. І ха, ха. Раз, два. Є. Нормально? І тут був імпульс. Получається, уявляємо, що звідти імпульс. Тин, та. Туди. Вум, і він веде нас. Цин, цин. Вум. Вум. Ловимо щось. Дивимось. Відкриваємо. І звідси вибух. Бам! Єс! Просто відкриваємо. Так, відкрили. Па! Вибух. Є. Ще разок зі стрибування, потім все разом. 5, 6, 7, 8. Тин, тин, вум, вум, хоу, ха, тин, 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 вум, вум, ха, і бум, і пам, прижали, бум, ніби кнопку нажали, і кнопка підняла наш корпус, а потім корпус піднявся, раз, два, ой, раз, два, дивимось, як летить енергія, ми такі за нею, воу, пуш, і ловимо ту енергію, воу. Згинаємо руку. Можна цю руку тримати тут, а можна... Бум. Зігнули. Дивимось. Фокус поінт. Бам. Бум. Єс. Єс. Це може бути кінцем. А можемо ще зробити такий прикольний момент, типу як деталь. Давайте зробимо. Тобто це як можна до цього моменту довчити. А можна... Бум. І ми... Ву, просто ніби... Поставимо цією частиною тіла. Бум! Поставили. Енергія повертається назад. Ми де-де-де. Бум! Є. Забираємо її. Викидаємо. Стомп. Бам! Коротше, щось таке. Можна також це все допрацювати. Поїхали. З самого початку. 5, 6, 7, 8. І бум! Фум! Фум! Ха! Ха! Цин! Шух! Ца! Ца! Та, ву, ка, ка, бум, оу, свіч, свіч, вау, бум, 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 вам, вам, ха, та, і бум, бум, тун, тун, вуп, бам, та, та, шу, ч-ч-ч, хе, та, бам, бум, є. Або в цілому, якщо, наприклад, ви не крампер і вчите цю комбінацію, то ви зробили бум, і можна просто заходити в якийсь денс далі. Да? Тобто не робити оці різкі прям рухи. Тут зрозуміло, що різко, бум, вау, і собі там щось пішло. Так? Тобто в цю комбінацію, будь-яку комбінацію можна конвертувати під свій стайлак. Як завгодно. А ми їдемо далі і будемо робити це по крамперським канонам. 5, 6, 7, 8 і бум. Шу, шу. Та. Ху. Шу. Тиш. Хх. Тиш. Хх. Чу, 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 чу. Ба, ба. Жум. Бум. М-м-м. Та, та. Бум. Бум. Бум, та-та-та,
Учиш! Учиш! Так. Я думаю, що в принципі ви вивчили, так? Онлайн. Покажіть ось так, якщо ви вивчили. А ті, хто дивляться зараз нас на ютубчику, також ставте внизу ось так ось пальчики. Ставте, ставте, щоб цю комбінацію вивчило більше людей, щоб вона була в рекомендаціях. То що? Зумчик. Є? Нормально? Робимо ще три рази. Ще три рази, і я потім розкажу особливості цієї комбінації. Три рази зараз просто в одному темпі середня швидкість. Приготувались. 5, 6, 7, 8. Бум. Бум. Ха, ха. Тин, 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 ін, ун. Бум, бум. Ха, ха, ха. Бум. Вау. Свіч, свіч. Бум. Ти, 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 ти. Вау. Вау, вау, пум, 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 ти, ти, ем. What you say? Тиш, now, ти, ти, ти. Yes. Короче, з цього моменту, бум, я думаю, що ви вже зрозуміли, ми вже робимо по-своєму, збираємо комбінацію, як кому завгодно. Приготувались, робимо ще два разочки, 5, 6, 7, 8. Бум! Зі! Ти! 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 Па! Ти! Ву! Ха! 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 Бум! Вау! Свіч! Свіч! Вау! Бум! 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 Ау! Ху! Па! Ш! Триш! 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 Ммм! Па! Ба-ба-бам! Ка! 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 Вау! Вау! Stomp, what do you say now? What do you say now? Yeah, yeah, yeah. Oh, no. Останній раз, останній раз. Let's go. 5, 6, 7, 8. Boom. Boom, boom, boom. And then it, oh, no. Boom, boom. Boom, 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 boom. Oh, yes. Ten, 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 ten. Oh, bow, bow, da da da, boom, ow, yes, okay. Давайте тепер розкажу маленькі штучечки. Де потрібно робити що? Починаємо з того, коли ми будемо робити ось такий ніби вдих з самого початку. Тобто це не повинно бути, не повинно виглядати як заготовка. Так, ми собі танцюємо, танцюємо, бум. Так, стараємось напрацювати легкість. І виходить, що коли ми зробили chest вниз, опустили, то тут немає навіть мікродолі паузи. Тобто ми вже повинні бути приблизно на опорній нозі, щоб в нас максимально різко могла забратись робоча нога. Приготували. 7, 8 і бум. Вум. Різко в останній момент стопаємо ногу. Стопаємо. Тобто руку не, вона не чекає, тут ми па-ба-бам, бум. Бум-бам-бам-бум. Пам-пам. Так, і тут на п'ятий, тут все також чітко, текстурно, так? Тікін. Бум-па-па-па. Зробили. І тут може бути повна ізоляція. Тобто ось звідси бум-півкруг, тин, або бум одразу. Але з повною ізоляцією. Тобто форма не рухається. Рухається тільки робоча частина тіла. В даному випадку рука. Бум-бум-та-зик. Або я ще через раз роблю бум, ніби бум, виростаю. Тому тут ми підбираємо кожен під себе. Хтось може, зараз зав'яжу шнурки, хтось може робити з моментом виростання корпусу, вирівнювання, а хтось може робити чисто на повній ізоляції. Пам, пу-жик, поворот, бух, вау, тиш, також повна ізоляція. Потім, а тут 100% з корпусом, бам, виросли, пух, вух, пам. Є. Давайте до цього моменту, зараз чекайте. Приготувались. 5, 6, 7, 8. Бум. Шух. Та, та. Бум. Зик, та. Зик, та. Є. І зараз давайте от прямо робити вже в повну силу з технічними моментами, які я озвучив. До catch. До цього моменту. 5, 6, 7,
8. Бум, вум, ха-ха, бум, жик-та, жик-та, бум, жик. Так, ще разочок. 5, 6, 7, 8. Бум, вум, ха-ха-ха, жик-тик, жик-тик, тик-тик. Окей. Також ми можемо зробити, дивіться, прикольний момент. Ми тут вибиваємо, можемо зробити бум. Ефект того, що ж ми візуалізували, так, що тут знаходиться куб ось такої форми. Бум, я типу показую, який він був і куди він полетів. І потім фокус-поінт. Ще один раз роблю ще один акцент. Тобто акцентую, але з запізненням. Получається бам, шух, ху. Зрозуміло? Можна так зробити, а можна все злитно зробити. Бум, вау. І той варіант буде правильним. Поїхали далі. Далі в нас іде те, що ми зловили. Типу, весь цей куб зменшився і помістився нам в кулак. Ми його, бум, підіймаємо і можемо також разом з фокус-поінтом вести. Бум. А можемо робити вум, фокус-поінт. Це ще раз акцентує ще більше. Бум-бум, оу, шу, бум, мікропауза, бам, експлоужн, бум, єс. Зрозуміли, так, моменти? Онлайн? Якщо зрозуміло. Окей, давайте ще разочок з самого початку до цього кінця, до експлоужну. 5, 6, 7, 8. Бум, жун, тин, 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 жик, та, тин, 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 ва. Ау! Єс! Ще два разочки давайте. 5, 6, 7, 8. Та! Ху! Ха-ха! Тин! Жик-тин! Жик-тин-тин! Бум! Тин! Ха-ха-ха-ха! Єс! Отже, ми з вами типу розлетілись, так, на експлоужені. Бам! І одразу ніби прийшли в паузу. Так, був такий вибух, уявляємо, що ми дивимось цей вибух, бачимо по телевізору. В записі. І нажимаємо на паузу. Пау! Пауза. І в момент паузи ми збираємось докупи. Жик! Перша форма. Жик! Друга форма. Все. І починається ніби з цього моменту така ніби нова історія. Бум-бам! Штовхаємо форму. Бум! Головою. Бум-воу! І тут також максимальна ізоляція. Як механізм. Кео. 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 Тобто тут рухаються тільки руки. Рука. Рука. І тут лікоть ніби тягнеться, бачите, і з корпусом, і нога повертається. Ось ця. Бум. Бум. І одразу падаємо. Але ця рука не падає. Все інше падає. Воу. Бачите, ноги згинаються. Ножки повернуті. Я ж сказав, ти що? Поїхали. Бум. З ліктем підіймаємося. З цим ліктем. Бум. І падаємо. Бум. Рука на коліно. І тим, що ми впали, ми ніби штовхнули плечовим поясом цю руку. Бум. І вона складається. Бум. І по ній ми вже йдемо. Кість до кисті. Бум. Давайте спочатку до цього моменту. Повільно. З усіма технічними аспектами. 5, 6, 7, 8. Бом, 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 тин, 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 ау, бом, тиш, тин, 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 ха, бом, бом, і ха, ха, тин, тин, воп, пау, склались, кисть до кисті, бом, тобто тут у нас тільки рука, бачите, рухається, бом, тільки рука. Все тіло, всі інші частини тіла стоять. Бум. Далі. Тільки дійшло. Пау, тиш. Як кран якийсь. Не знаю, в мене світиться з кран. Бум, бум. І ми різко перехоплюємо форму. Бау. Бачите, вона застигла. Бау. Хтиш. Прижали. Ламаємо. Пу. Ем, тиш. І тільки встали. Стараємось без паузи. К-к. Бум! І корпус з ліктем. Тут ми тримаємо форму. Воу! Бачите? Воу! Ловлю те, що полетіло з ніг. Тин-тин воно летить.
Цин-цин, воно летить, я оп, піймав, закручую, бум. А! Жик! Цин-цин-цин-цин! Спіймав. Нє! Бум! Стомп зверху, будь-якою ногою, бум, або цією, бам! Ну, давайте, нехай зараз, або, ну, зрозумієте, що це кінець. Далі ваше продовження. Будь-яке. По суті, ось кінець вже. Ми можемо і тут, бум, і повністю прям закінчити історію цієї комбінації. А можемо, бум, як фейкаут, ніби продовжити її. Своєю такою імпровізованою вже історією на тему збирання і експлоуженів. Приготувались? 5, 6, 7, 8. Бум! Шух! Та! Та! Бум! Жин-тин-ел! Бум-бум! Бум-бум-бум! Оу, єс! Бум-бум! Та! Жин-дин-дин-дин-та! Бел! Бел! Бум-бум-бум! Оу, єс! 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 Ту-ту-ту-ту! Та! Бау! Капець. Зробив лінк, він мені сказав. Це нормально взагалі? До чого це? У нас вчора були флінги. Я нічого не відчуваю. Я болі не відчуваю. Окей, зробимо міні-рекламу для тих, хто ще не з нами на курсі. У нас є курс онлайн, який ми записуємо наші заняття, як ми тренуємось офлайн з усіма поясненнями. І зараз пішли теми жорстких дрілів, жорстких відпрацювань. Жорстких відпрацювань, де ми просто вмираємо. І ми не забираємо з відео тих моментів, як ми просто не можемо робити от нічого. І ми вчора робили флінг, де я передивлявся цей момент. Я просто роблю гірше, ніж в півсили. В мене тупо немає сил, в мене плечі розриваються, але дріл потрібно доробити. Коротше, дуже прикольні моменти. Ті, хто не на курсі, пишіть директ, інстаграм, я Spitfire. Пишіть, що ви хочете курс. Пишіть, якщо ви напишете, що ви з цього відео прийшли, вам зробимо величезну скидку 50% на курс. Якщо ви прямо з цього відео мені прийдете, я попрошу вас посилання. Ну що, а ті, хто онлайн, ви по-любому ще не бачили цей урок, бо я ще його не закинув. Ну, коротше, дивіться всі уроки. Все, поїхали, давайте робимо ще два рази, в нас залишилось. Let's go. 5, 6, 7, 8. Бум, вум, па, па, і зик, тик, бум, switch, switch, what now? Оу, шіш! Вум, вум, тин, зин, тин, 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 вау! Вау, оу, вау! Бу, ека! Єс! Єс! О май гаш! We have crazy online students! Crazy! Ще один разочок. 5, 6, 7, 8. Бум! Та-та, бум! Бум, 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 бум. Цілий трек під музику, разом починаємо, а далі робимо по філінгу цю комбінацію. Разом починаємо і по філінгу. Можеш мені прислати своє відео, як ти робиш цю комбінацію в директ в інстаграм. Я тобі щось скажу на цю тему. П'ять, шість, сім, вісім. Oh my god.
і стрігаємо. 5, 6, 7. Філінг корпусу тут. Поміж, ти так вау, ніби залізаєш в якусь петлю, і ти як шаолінські як монахи, такий, типу, поняв, як енергія є, і ти такий вом перенаправляєш, бум, знову туди. І ти, коротше, шаманиш цією енергією. Це це бенг. Thank you.
Thank you.